Estas señoras. Скучніше питання, ніж чому я хочу бути священником. Ні, це все жарти. Мене звати Володимир Медвідь. Я завершив третій курс навчання в семінарії. Це вже моя друга освіта. Попередня освіта – це я навчався у Львівській політехніці, завершив комп'ютерні науки, працював за спеціальністю. І тепер я тут. Інші люди. Це зовсім інше спілкування, порівнюючи навіть з друзями, якими я підтримую зв'язок, десь з колегами з роботи, з якими я підтримую зв'язок. Відчуття того, що люди більше знають Бога, більше відчувають Бога, і можна з ними десь глибше говорити про Бога. Цю спільноту творять люди. Якщо б не було людей, не було б цієї спільноти. Познайомився тут з багатьма людьми, одногрупниками, маю багато друзів нових, які є справді ерудованими, дуже крутими в певних областях. І я точно знаю, що в майбутньому я зможу до них, до прикладу, піти посповідатися. З багатьма отцями познайомився. Це творення такої внутрішньої, як соціальної мережі. І це дуже класно, навіть те, що я тут є зараз. Особливо для мами це був шок, тому що, а як так, ти ж працюєш, робота, а як робота, кажу, я звільняюся. Мама така трошки в шоці, бабця була ще більше в шоці, сказала, що з дитини зробили і в якийсь монастир йде. Але насправді вони зараз навпаки задоволені, кажуть, що я дуже сильно змінився. Не знаю, чи це правда, чи це вони так лише хочуть думати, але думаю, що це правда. Алгоритмічне мислення більше. Дуже, я більше так привик структуровано мислити, що якщо то, значить ми будемо мати такий-то результат. Якщо... Тобто я намагаюся багато речей десь наперед продумати і зрозуміти, який результат з цього може бути. Священником можна стати, але питання того, наскільки вузьким спеціалістом в певних сферах, мабуть, важко. Тому що багато богословських предметів, вони ж всі йдуть з філософії. І якщо... Мені особисто дуже філософія подобалася. Щоб зрозуміти те, що ми маємо знати про Бога, і потім вміти це доносити простими словами до людей, нам потрібно перше це самому зрозуміти. А самому, щоб це зрозуміти, треба йти від початків. Мені по сьогоднішній день подобається вища математика. Хоча я вже багато чого забув, але я з теплом на серці згадую. Філософія в першому семестрі я її ненавидів. Справді. Ну, вона мені не йшла. На жаль, коли в нас почалась повномасштабна війна, викладач з філософії казав, що ми можемо писати есе, як нам комфортно, там, до якогось 2-3 тижні. І я знаю себе, що я це дотягну десь до дедлайну швидше. І я виходив на усні семінарі, щоб говорити. Ну, так. І здав, і поїхали далі. Можна читати наступні матеріали. І я десь... От про тих здачах усних якраз в собі оце відкрив, що насправді, якщо простіше десь поставитись до філософії, то можна її дуже навіть класно розуміти. І якраз точні науки мені допомагали вибудувати там у відповідях на філософські питання якусь певну структуру і доносити те, що я десь в своїй голові намалював. Дуже складно. Я зустрівся з нерозумінням в деяких моментах, особливо з людьми, з якими я працював. По сьогоднішній день також я зустрічаюся з нерозумінням навіть в тій же самій семінарії. Чому я залишив перспективну роботу і пішов в семінарію. І це, мабуть, якраз до того покликання відноситься, що складно передати і пояснити
чому йдеш за Богом, чому Бог є важливим в своєму житті. Звісно, в нашому світі гроші відіграють роль, але воно якось мені другорядне. Пояснити це все, що насправді це не є видумка, це дуже складно. Віру в алгоритми не помістиш. Потрібно виходити в таку маленьку трансцендентність себе, я би сказав. Потрібно алгоритми залишити там, де вони є доцільними, які допомагають вивченню. Самі суті віри, вони не підлягають. Неможливо алгоритмом змірити віру, неможливо алгоритмічно підійти від покроково до того, що я буду вірити. Віру можна розвинути, можна створити певний алгоритм в своїй голові, там первицю, молитва, літургія, вечірня, включатися на тому, так більше так вчитуватися в ті слова, так. Це можна в собі побудувати. Але чи це не перетвориться на те, що я суто слідую своєму алгоритму заради чогось такого, якогось такого, не знаю, пошуку, не мов би на силу себе витягувати. Ось. І я думаю, що це десь не буде дуже добрий підхід. Треба це так робити з вірою. З вірою вдумуватися, вдумливо читати і з вірою підходити навіть до такого ж підходу алгоритмічно, щоб побудувати собі систему як там постійної сповіді, постійних якихось практик. І воно, мабуть, тоді аж відкриє віру ту, таку внутрішню, глибоку. Але алгоритми можуть нам допомогти дійти до цього, але накласти на віру – ні. Важко. Можна, багато перелінь буває. О, ти семінарист. Якщо такого взяти, то, ну, як спосіб знайомства, то соціальні мережі. Та, пошук в соціальних мережах. Інстаграм по хорах. Знаєш, зайшов, шукаєш в Інстаграмі хори, і там дивишся. Ну, треба на перспективу дивитися. Дівчина, яка може заспівати літури. Ні, це все жарти. Насправді дуже важко знайти людину, яка готова за тобою йти. От, бо це не лише хлопець йде за покликанням. В дівчини є своє покликання, своя праця. Це важливо розуміти, бо те, що я, на жаль, бачив, що інколи семінаристи чи одружні священики десь ставлять як вище всього того, що жінка повинна чи дівчина повинна присвятити своє повністю життя, там, от, бути з чоловіком в плані не мати нічого свого, не мати свого покликання. Я вважаю, що це неправильно. Бо, так скажу, вигорить, та, буде вигорання таке. І знайти людину, яка буде і мати своє покликання в житті, і буде розуміти твоє покликання, що воно не є простим, і десь так підійти з розумінням того, що в майбутньому семінарист, який стає священником, може поїхати десь на служіння чи в село, чи в якесь інше місто, бути відкритим для цього. І це дуже складно, от, знайти майбутню дружину, яка би могла таке, по-перше, прийняти і десь не заховатися в тінь семінариста чи священника в майбутньому. Коли перебуваєш в семінарії і бачиш, як все всередині функціонує, мені, мабуть, хотілося б поспілкуватись найбільше з Андреєм Шептицьким, як він вів, як він управляв церквою в нелегкі часи, бо мені, як людині, яка прийшла з ІТ, ну, так, видається, що є певні проблеми, але про них ніхто не хоче говорити, або відставляють їх в сторону. Я так не привик. Просто я привик це давати в процес, запускати, щоб воно якось робилося, а не забувалося. Ось.
Тому мені було б цікаво з ним поспілкуватися, як менеджити, як менеджер. Так. Що би було на часі робити, що не на часі, і як розумно з того місця, де перебуваєш, довкола себе створити те, що можеш творити, щоб воно давало результат догори. У мене є дівчина, але в мене були такі думки.